привіт. Та як роботи по створенню вітроколеса практично закінчені, колесо готове на 90%, хотів коротко показати про витрати, які я поніс для його створення. Так, мені профіль 50x30 обійшовся по ціні 35 гривень за погонний метр. Пішло 8 метрів на суму 280 гривень. Полоса, труба алюмінієва. Я її брав по кілограмах. Я її купляв на металобазі, де приймають брухт кольорових металів. І вона коштує 60 гривень за 1 кілограм. Вона, як бачимо, сама дорожча. Пилочка до лобзика для вирізання лопастей. Круг від різни, болти, гайки, ступиця і токар приблизно, грубо кажучи, 100 гривень. Грунтовка. А також є ячейка неврахована. Я туди відніс доставку профілю, електроенергію, круг зачисний, свою працю, електроди, сверла, маркер і розчинник. Чому я не носив? Бо розчинника практично не пішло. Маркер теж смішно рахувати. Сверла теж не рахував. Електрод, ну, пішло, може, штук 25-30. Електроенергія, ну, доставка. Я не тільки це доставляв, а ще інше. Ну, грубо кажучи, напишу 150 гривень. Ітого, мені обійшлося в 1700 гривень. Зараз буде відео, як воно зараз виглядає. Воно практично готове. Все. Дивимося. Ставлю сьогодні ступицю на примірку. Поставлю її на підчепники і хочу перевірити, наскільки точно приварені махи. Тобто, яке мінімальне, максимальне биття. Виходячи з розрахунку, що на двох метрові лопасті биття на кінчику може становити 20 мм. У мене на даний час тоді 1 метр 10 сантиметрів, то максимально я рахую биття повинно становити 1 сантиметр і 1 міліметр. А що ми маємо? Тут зазор 2,4. Тут 1,2. 3,2. 1,4. 2. 1,2. 1,7. 1,7. 2,4. 1,2. Тобто в нас тільки є одне місце 3,2, яке треба буде відрізати і переварювати. Або просто підрізати і ковалдою пробувати вирівати. А ці решті 1,4, 2, 1,2, 1,7, 1,7, 2,4, 1,2. Скоріше всього, що їх так лишу. Получилося не сильно страшно, тільки в одному місці 3,2. Все, я буду підрізав. Сьогодні прикручую лопасті. Як ми будемо прикручувати? Спочатку посередині сверлим один болт. Потім малюємо середню лінію на профілі і той отвір. І потім через це віконечко дивимося, бо нам може бути точно треба зміщувати кінці, щоб між кінцями була однакова відстань. Якщо у нас шприхи неправильно приварені, ми можемо чути зміщувати отвір відносно середини. Так я тут змістив сюди. Щоб орієнтуватися, скільки можна, може якусь більшу, якусь меншу, орієнтуємося так по середній лінії. О, так вийшло. Потім тут будуть ще болти. Я вже тут прикручу. І може ще буде, але пізніше тут п'ятий болт. А моє ще поки не буде. Не знаю. Все. Сьогодні ще пополірував лопасть 320-ю наждачку на мокро.
потрібні лопасті. Поки на 4 бути. П'ятого поки не даю. Може, якщо буде вага тяжка, придеться чуть обрізати. Використовував такі болти з прес-шайбою і з такою гайкою. Війшлося вони 2 гривні 50 копійок за штуку. Купив 41 штуку. Вийшло так. Вдалося їх розмістити, що відстань бігає в межах 12 мм. Звідси сюди. Різниця, ну, грубо говоря, до 1,5 см. Почув підозрілий звук на відео. То щепа. Але вона не постраждала.